Вітаю вас, друзі! Хотів би сьогодні коротко з вами поділитися інформацією щодо останніх подій, які трапляються в Польщі. Хотів би вам повідомити, що з тією жінкою зараз все нормально. Вона змінила вже роботу, звичайно, на тій попередній їй не виплатили зарплату останню, тому зараз вона збирає кінці з кінцями. Також зі здоров'ям у неї все в порядку і також заява подана до поліції. Той герой, який вдарив її, на даний момент перебуває в невизначеному місці. Тому як далі будуть розвиватися події, друзі, я думаю, що ви будете про це знати. Також хотів би сьогодні вам, друзі, сказати, що я не дуже сильно усміхнений. Кілька хвилин тому зробив щеплення, буквально півгодини тому, і дістав ось такий папірець. Не знаю, можливо, вам видно в другу сторону, тому що я знімаю на передню камеру, то вам написи показують просто в іншу сторону. Але це дійсно ніби не сертифікат ще, але це якби вже засвідчення, тобто свідоцтво, що я зробив щеплення. Ну, тут нічого майже не пише. Якщо щось з вами трапиться, то ви зможете просто зателефонувати на номери, які тут є. Також тут є QR-код, якщо ви помітили, так, ось тут я ще раз вам покажу, на який також можна навести камеру і вам ніби має показати, що тоді-то ви зробили щеплення. В принципі, я перевіряв, у мене щось не вийшло це зробити. Ну, але, друзі, що буде зі мною завтра і за тиждень, ви вже зможете переконатися самостійно. Адже, якщо я не буду публікувати відео, то значить щось не так. Наразі я чую слабість, ну, але подивимося, що буде за декілька годин, ну і завтра. Це все, друзі, що я хотів вам сьогодні сказати. Сподіваюся, в тої пані Ірини все буде добре. Ну, і, звичайно, у мене буде все добре. І у вас, сподіваюся, що буде все добре. Підтримайте це відео лайком, якщо вам була корисна ця маленька інформація. Також прошу вас підписуватись на канал, щоб і надалі слідкувати тільки за потрібною корисною інформацією із мого каналу. А у мене наразі все. Всім дякую за перегляд та побачимось до наступного відео.